Доброго ранку, шановні телеглядачі. На календарі вівторок, 19 червня, і ми розпочинаємо новий інформаційний день. У студії ведуча Ольга Нісміянова. У ніч з 18 на 19 червня на трасах Житомир-Чернівці та Стрій-Знам'янка жодної дорожньо-транспортної пригоди не сталося, повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря управління патрульної поліції в області Людмила Чернелевська. У Хмельницькому на номер 102 надійшло 70 викликів, що в переважній більшості стосувалися розпивання алкоголю у громадських місцях та порушення тиші. Поліціянти виявили двох водіїв на підпитку. Сталася одна ДТП. Загалом патрульні зафіксували 32 випадки порушень правил дорожнього руху. Це перетин подвійної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічна несправність транспортного засобу. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося, зазначила Людмила Чернелевська. П'ятеро дітей народилося минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Двоє хлопчиків і троє дівчаток. Про це повідомляє чергова акушерка Юлія Кирилюк. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2,5 кілограми. Капітальний ремонт території обласної лікарні розпочнуть у середині липня, а до кінця цього тижня оголосять тендер на проведення ремонтних робіт. Благоустрій території обласної лікарні коштуватиме 15 мільйонів гривень. Цьогоріч з обласного бюджету виділили 5 мільйонів. Нині на території лікарні, яка займає 7 гектарів землі, розташовані 5 медичних закладів обласного підпорядкування. Що там планують зробити, розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Сьогодні в першу чергу треба зробити лівньоки, відвод від води, щоб не розбивало дороги, тротуари. Це і буде планування зелених насаджень, і ремонт дороги, і тротуарів, і під'їзні шляхи. І основне – це зробити в'їзд і виїзд, другий виїзд з території лікарні, тому що таке скупчення автомобілів. Від аутсорсингу до створення власного IT-продукту. Перша IT-конференція із такою назвою відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Її проведе Центр підтримки бізнесу у місті Хмельницькому за сприяння Європейського банку реконструкції та розвитку. Люди, які приїдуть виступати, це будуть ключові фігури IT-індустрії із всієї України. У нас буде, наприклад, Дмитро Софіно, який очолює IT-кластер у місті Вінниця. У нас буде Євген Охрименко, який розробляє унікальний продукт для всього світу. У нас будуть представники американського інвестиційного фонду Horizon Capital, які дають від 100 до 500 тисяч на стартапи в сфері IT. У нас будуть надзвичайно цікаві спікери з Дніпра, з Тернополя, Львова. І на сьогоднішній день вже зареєстровано біля 80 учасників. Це представники IT-компаній наших успішних, які вже мають досвід створення продукту, IT-продукту. І також це представники наукових наших закладів, які займаються підготовкою студентів у цьому напрямку. І, звісно, це всі працівники, які займаються розробкою програмного забезпечення у місті, в області і також інших регіонах України. Фестиваль-конкурс вуличних танців «Нестримний потік» відбудеться у Хмельницькому. У ньому змагатимуться хореографи місцевих танцювальних шкіл та клубів. Такий захід в обласному центрі проводитимуть вперше, каже заступник директора Хмельницького міського будинку культури Сергій Щербанюк. Фестиваль стартує 1 липня та триватиме увесь місяць. На сьогодні для участі в ньому зареєструвалося 12 конкурсантів. 12 хореографів, які заявилися, дуже сильні хореографи. Вони вже не один рік, власне, викладають танці. Щонеділі з 19-ї години біля кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка буде надана така можливість хореографам проявити себе. Отож, у нас будуть майстер-класи, по завершенню цих майстер-класів буде така невелика, там, хвилин 40-45, можливо, до години ще також вечірка. Майстер-класи та показові виступи учасників фільмуватимуться. Переможців визначатимуть шляхом інтернет-голосування за найбільшою кількістю вподобань після перегляду відео. На тепер це все. Бажаю усім гарного та легкого робочого дня. Ми ж побачимося за півгодини.